Перед початком руханки творча розминка. Діти малюють та роблять аплікації. Трирічному Іванові з Харкова допомагає мама. Ми прийшли трошки розвеселити дітлахів, бо вони зараз не відвідують дитячого садочка. Лише розважаємо власними силами. І сподіваюся, що їм сьогодні трошки буде цікавіше, аніж звичайні дні. А це 4-річна Аліна Свідіна з Сєвєродонецька, що на Луганщині. Я здесь так і знаюся, тому що здесь весело, тому що здесь є серйозні ігри. На спортивний захід дівчинка прийшла з батьком. Привів дитину на спортивне змагання, щоб вона трошки побігала, розвіялася і поспілкувалася з дітьми. Тим, щоб вона забула про всі ті жахи, що там були. Там були обстріли, зруйновані будинки. Спортивні ігри розпочинають з руханки. Її діти роблять разом з героями мультфільмів, які демонструють рухи на екрані. Далі естафета. Разом із сином біжить тернополянин Остап Гладкий. На спортивний захід, каже чоловік, прийшли всією сім'єю. У нас є троє діток. Це середній Натан, старший Янчик і самий менший Лука, колясир ще. Дітей треба з малкою проводити спорту для того, щоб вони росли здоровими. А вони люблять. Старший робить, молодший дивиться, на нього вже сам собі пробує молодший, ще молодшого. Та попри них і тато трошки спортивніше буде. Організаторка заходу Вікторія Безгубенко-Гнатишина розповідає, такий спортивний захід для тернополян та дітей-переселенців проводять вперше. Ми помаленьку входимо в режим такий, скажімо, тренувальної фізичної активності. Дуже важливо для нас, для наших діток, трошечки відмежовуватись від проблем сьогодення, переключатись на фізичну активність. І батькам цікаво, і відволіктись можна, дивлячись на те, як займаються діти. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.